Це новий зерновий термінал, нині один з гігантів аграрної галузі України. За рік він може відвантажити до 5 мільйонів тонн зернових, а це майже 10% усього українського експорту зерна. Розташований за 30 кілометрів від Одеси, поруч із одним з найбільших портів країни – Південним. Саме звідси товар українських фермерів відправляють по всьому світу – до Америки, Європи, Центральної та Південно-Східної Азії. Термінал на ім'я «Нептун» став одним з найбільших інвестиційних проєктів галузі останніх років. Його вартість – 150 мільйонів доларів. А будівництво – успішний приклад державно-приватного партнерства. Адміністрація морських портів України поглибила дно до 16 метрів. Очікують, що термінал принесе бюджету 600 мільйонів гривень податку щороку та забезпечить роботою 300 працівників. Власники «Нептуна» певні, що такі потужності сприятимуть активному розвитку аграрного бізнесу в Україні. Коли українські агрохолдинги починають самі производити і торгувати своїм товаром, і ми з удовольствием їх підтримуємо, якщо вони накапливають достатньо груза, ми з радістю будемо їх перевалювати. Ні, ми сподіваємося, що українські аграрії, українські агрохолдинги вскорі самі зможуть попадати на міжнародні ринки. По крайній мірі, ми себе як цель це поставили, щоб український фермер мог продавати своє зерно по всьому світу. Будували за допомогою кредитів від Європейського банку реконструкції та розвитку та Міжнародної фінансової корпорації. «Нептун» – це спільний проєкт української компанії «МВ Карго» та американської корпорації «Каргіл», що вже понад 150 років інвестує у харчове виробництво по всьому світу. Перш ніж будувати великі потужності в Україні, американці близько 5 років шукали собі надійного бізнес-партнера. З українською стороною воно підписало договір на 900 сторінок, детально прописавши всі можливі ризики. Я сподіваюся, що це буде найбільш значимий термінал України, який в результаті дасть високі ціни для фермерів та кращу ціну для споживачів. Це дуже важлива ланка. Такі проекти в інфраструктурі критично важливі для країни, кажуть експерти. Україна і досі залишається темною плямою на мапі інвесторів. Вкладати гроші в країну з нестабільною економічною та політичною ситуацією іноземці не поспішають. Винятком є лише декілька сфер, одна з яких – аграрна. Україна вже багато років залишається одним з головних експортерів зернових у Європу. Минулого року від продажу зерна країна виручила рекордну суму – понад 7 мільярдів доларів. Експорт цього року ще більший. Інвестиції у інфраструктурні об'єкти галузі на зразок зернового терміналу стимулюють економіку. А успішний проект є сигналом для іншого іноземного бізнесу. Вкладати гроші в Україну та примножувати прибутки можна. Рост ВВП должен откуда-то взяться. Да? То есть нам нужно поднимать экономику, нужно, чтобы здесь больше вырабатывалось добавочной ценности и продукту добавлялось. Так вот, инвестиция в инфраструктуру – это как раз обычно те инвестиции, которые дают мультипликатор на как раз рост ВВП от 2 до 3. То есть доллар, инвестируемый в инфраструктуру, дает прирост экономики, соответственно, на 2-3 доллара. Значний приплив інвестицій в Україну бізнес та державу очікують від двох ключових законів – про ринок землі та концесію. Завдяки останньому порти, вокзали та аеропорти країни можуть взяти в управління великі міжнародні та українські компанії, вважають у Мінінфраструктури. Інвестори вкладатимуть гроші у розвиток підприємства та будуть отримувати прибутки, а натомість щорічно платитимуть бюджет країни пеню та податки. Наприклад, за користування найбільшим портом Миколаєва – Ольвією – інвестор мав би платити державі близько 90 мільйонів гривень на рік. Зокрема, від модернізації та кращої роботи порту держава мала б отримувати додаткову вигоду. Найперше, більші портові збори. Непрямі вигоди – це як збільшення експортних надходжень при експорті зернових. Ми можемо говорити про податок на прибуток, який буде сплачувати компанія-оператор в порту. То це збільшення робочих місць, оплата непрямих податків. Першими такими концесійними об'єктами мають стати три порти України – Ольвія, Херсон та Чорноморськ. Відповідний закон має запрацювати вже цього року. Міністерство інфраструктури розпочало конкурс, переможець якого керуватиме портом 35 років. Великі надії бізнес покладає і на довгоочікуване відкриття ринку землі, що вже до кінця 2019 року обіцяв зробити президент Володимир Зеленський. Очікується, що гравці аграрного ринку
вкладатимуть кошти не лише у фермерське господарство, а й будуватимуть свою інфраструктуру до портів, вдосконалюватимуть дороги та залізничні магістралі. Зараз «Укрзалізниця» через брак локомотивів та зношеність вагонів не в стані вчасно доставляти вантаж до портів. Через це аграрії втрачають валютну виручку. Вже заповнені зерновози можуть чекати на станціях 1-2 тижні через відсутність тягачів. Підприємці намагаються самостійно розвивати інфраструктуру. Наприклад, стівідорна компанія «ТІС», якій належить і новий «Нептун», побудувала поруч із портом «Південний» 5 кілометрів залізничних магістралей за власні кошти та передала їх у власність державі.